Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій, де ми спільно з юристами системи безоплатної правової допомоги надаємо вам роз'яснення і консультації щодо різних актуальних юридичних питань та проблем. Сьогодні будемо говорити про таку тему, як протидія торгівлі людьми. 30 липня Генеральною асамблеєю ООН визначено як Всесвітній день протидії торгівлі людьми. І, власне, ми знаємо, що дуже багато наших співвітчизників їдуть за кордон в пошуках кращої роботи, але не завжди все вдається так, як вони це планують. І, власне, про те, як не стати жертвою торгівлі людьми, ми будемо говорити в сьогоднішній програмі. Спочатку пропонуємо послухати запитання. Я живу в сільській місцевості. І хоча маю вищу освіту, не можу знайти гідну роботу. У зв'язку з чим маю бажання виїхати за кордон. Але є побоювання, що мене можуть ошукати, або ще гірше – продадуть в рабство. Порадьте, як себе застрахувати, щоб не опинитися в жахливій ситуації. Марія, місто Суми. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігорю, вітаю вас. Добре. Давайте розпочнемо з того, от яка є офіційна статистика на сьогодні з приводу того, скільки людей стали жертвами торгівлі людьми. В Україні офіційну статистику стосовно кількості осіб, постраждалих від торгівлі людьми, веде Міністерство соціальної політики. Так, за минулий рік 132 особи стали жертвами від торгівлі людьми. З них 97 – це чоловіки і 35 – жінок. За офіційна статистика за 2021 рік, станом на травень, це 24 особи офіційно нас визнані жертвами від торгівлі людьми. Взагалі, за загальним правилом виділяють основних 8 форм торгівлі людьми. До них відносять такі, як трудова експлуатація, це коли чоловік і жінок змушують за низьку заробітну плату або взагалі без неї працювати. Причому в цих осіб забираються особисті документи та інші речі. Також це може бути втягнення в злочинну діяльність, коли обіцяють особі велику грошову винагороду і змушують їх займатися незаконною діяльністю. Це, наприклад, перевезення наркотиків або інших заборонених речовин чи предметів. І замість грошової винагороди особа може отримати тільки з кримінальної відповідальності великий строк. Також це примушення до жебракування. Сексуальна експлуатація, коли дорослих та дітей змушують займатися проституцією, або екскортом, або зняття в порнофільмах. Також це продаж органів, тобто вилучуються добровільно або примусово анатомічні органи з комерційною діяльністю. Також це усиновлення чи удочеріння дітей з комерційною вигодою. Тобто навмисно встановлюється опіка над дітьми, особами для того, щоб отримати від цього певний дохід або щоб вони займалися певною трудовою діяльністю. Залучення у воєнні конфлікти, коли особу змушують бути на чиємусь боці в збройному конфлікті або задовольняти потреби певної озброєної групи людей. Тобто такий вид, також ще це залучення до боргової кабали, коли навмисно створюють штучно борг і особу змушують за низьку заробітну плату виплачувати компенсацію. Згідно українського законодавства, давайте нагадаємо, яка відповідальність за торгівлю людьми передбачається? Так, саме за торгівлю людьми у нас передбачена кримінальна відповідальність. Це стаття 149 Кримінального кодексу. Так, за торгівлю людьми у нас передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 8 років. Якщо ж тут стала жертвою неповнолітня особа, або це було за попередньою змовою групою осіб, або це повторно було вчинено, то такий ж вже буде кримінальна відповідальність до 12 років позбавлення волі. А якщо це стосується неповнолітньої особи, вчинено було саме батьками цієї дитини, або особами, що їх замінюють, або ж якщо це було стосовно малолітньої особи, чи поєднано з насильством, то це вже до 15 років позбавлення волі, кримінальна відповідальність. Повертаючись до нашого першого запитання, яке ми послухали, от які поради можна дати людині, яка збирається працевлаштовуватись за кордоном, що їй треба враховувати, от які обов'язково правила мають бути дотримані, щоб не стати жертвою торгівлі людьми?
перш за все, треба перевіряти саме посередника, цю фірму, яка вам пропонує працевлаштування за кордоном. Необхідно перевірити, чи є в неї ліцензія і право на заняття відповідними послугами. Зазвичай особи, які займаються торгівлею людьми, маскують свою організацію і фірми під фірми посередників саме по працевлаштуванню за кордоном, або це агенції різні, такі як шлюбні агентства, модельні, туристичні. Тобто обов'язково треба їх перевіряти. Як мінімум, це хоча б перевірити інформацію в інтернеті. Просто загуглити, дізнатися відзиви інших осіб. Також обов'язково перевіряйте договір, який ви заключаєте. Перш за все, він повинен бути написаний зрозумілою вам мовою. Один екземпляр обов'язково має залишатися у вас. Якщо ви збираєтесь виїжджати в якусь певну країну, ви можете звернутися до посольства цієї країни і дізнатися взагалі, які умови працевлаштування або навчання, або якщо там ви хочете шлюб заключити, тобто цю інформацію перевірити. Строк знаходження за кордоном, він зазначений бути повинен в візі. Якщо вам оформлюють візу туристичну чи гостьову, то за такою візою працювати незаконно, тобто не можна, і це явно буде незаконна діяльність. І наслідком цього може бути принизливе депортування з тієї країни, а ще й штраф. Також обов'язково всі копії документів ваших, договорів, фотографії новенькі, це все потрібно знаходитися у ваших рідних і близьких. Вони повинні знати, де ви виїжджаєте, де ви будете знаходитись. Обов'язково домовтеся про дні і години, коли ви будете з ними зв'язуватись, телефонувати. Домовтеся про якесь кодове слово, що якщо ви опинитесь в крутній ситуації і за вами буде, наприклад, хтось слідкувати або прослуховувати ваш дзвінок, щоб та особа не зрозуміла, що ви попереджаєте своїх родичів про те, що ви опинилися в такій-то скрутному становищі. Обов'язково треба знати, до кого можна звернутися за кордоном. Звичайно, це посольство України або консульські установи. Також можна звертатися до організації Червоного Хреста або Червоного Півмісяця. Це ті організації, які можуть допомогти особам, які опинились в скрутному становищі, і повідомити, наприклад, передати інформацію вашим рідним та близьким. Також в Україні діє національна гаряча лінія для осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Це телефон 386, короткий номер з мобільного безкоштовно. Ну, це такі от основні правила, про які треба пам'ятати. І обов'язково, якщо не знаєте точно, не впевнені, проконсультуйтеся з юристом. Це вам може допомогти уникнути негативних наслідків. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати юридичні консультації і роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права, і до зустрічі на ТВ.